Она держала черную шкатулку, перевязанную тесемкой. «Вместо сумочки я ношу с собой весь свет», — сказала девушка и пояснила. «Это мой конек. У каждого из нас свой конек». З цих слів розпочав свою виставу Олексій Горбунов. Чорна шкатулка об'єднує в собі маленькі оповідання про життєві цінності. Своєю ігрою він показує реалістичність. Тобто, в отличие від деяких інших актерів, які дуже наіграно намагаються себе вести, Олексій Горбунов намагається бути ближче до зрителю, і він намагається показати саме життя. Тобто, його ігра – це життєва ігра, його творчество – це творчество життя. На сцені нічого зайвого. Головний реквізит – вішалка з капелюхами. З кожним із них змінювався образ Горбунова. Як говорять глядачі, люблять та поважають. Вважають його не тільки за акторський талант. Він актор непересічний. Він дуже багато часу жив в Росії, знімався з Росії. Зараз він поїхав з Росії, не знімається там принципово в кіно. От. Він зараз живе в Україні і за такими концертами, це не просто концерт, я ніколи не думала, що він ще й співає гарно. Окрім віршів, з уст актора лунали добре знайомі всім пісні. Це композиція таких відомих музикантів, як Володимир Висоцький, Булат Окуджава, Віктор Цой та Леонід Утьосов. С дорогой душой всегда приезжаю, потому что Днепр для меня и для группы, кстати говоря, очень уже стал родным городом. Здесь замечательно живут люди. И, честно говоря, меня, когда в госпиталь, я первый раз приехал, это было ровно 3 года назад, как раз все началось. И вот там меня поразило и люди, и врачи, и волонтеры. Вот в Днепре это прям, не знаю, какой-то такой цемент. Цементне було єдинення всіх людей на всіх рівнях. Моноспектакль «Чорна шкатулка» зібрав аншлаг. На кінець вистави переповнений зал аплодував стоячи. Інна Листофурова, Євген Котарєв, новини 51-го.